Доброго дня. Зараз в нас кожен кандидат президенти починає з питання пониження ціни на газ для населення. Це просто перетворилося в якийсь аукціон. Хтось пропонує понизити в 2 рази, хтось пропонує в 4 рази, хтось 8, хтось в 10. Насправді це абсолютно реальна справа. Зробити різну ціну, причому кардинально різну, між газом для населення, тобто соціальну ціну, і газом, наприклад, для підприємств. Однак, для того, щоб це працювало в інтересах держави, а не в інтересах корупційних посередників, бо до цього на цьому заробляли насправді не люди, різницю на ціну між газом для населення та підприємствами отримав свою кишеню переважно пан Фірташ, володіючи посередниками облгазами. Щоб цього не було, щоб держава реально могла використовувати цей механізм, щоб можна було давати соціальну ціну на газ для населення, треба зробити перший і абсолютно неважкий крок. Треба зробити єдину базу споживачів газу. Електронну базу, базу, до якої буде мати доступ державні структури, будуть мати контролюючі структури. Таким чином це дасть можливість зробити цей ринок прозорим, дасть можливість працювати з соціальною складовою. Тобто реально робити різницю між газом ціни для населення і для підприємців, разом з цим не мати величезні втрати для держави і доходи в корупційну кишеню. І хочу зауважити, що хоча цей закон вже давно зареєстрований, зокрема мною в Верховній Раді, він не має ніяких можливостей зараз пройти парламент, тому що лобі Фірташа доволі таки серйозне. На жаль, він навіть частково контролює голоси фракції БПП. І постійно має можливість купити все нові і нові голоси, тільки щоб заблокувати проходження цього закону. Бо нагадаю, як це для мене не було дивно і шокуюче, але минулий раз проходження цього закону припинила фракція, тобто зробила фракція Ляшка. Але я зараз не про те. Я про те, що я звертаюся до прем'єр-міністра Гройсмана подати такий законопроєкт, як урядовий. Тому що це насправді не лише вимога прогресивного депутатського корпусу зробити ринок газу прозорим, це не лише інтереси народу України і соціальних верств населення. Насправді це вимоги угоди про асоціацію між Україною і Європою. На жаль, нещодавно мені довелося дізнатися про той факт, який чомусь замовчувався, що завдання номер 708 Угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом якраз і передбачає впровадження механізму подання енерго- та газорозподільними організаціями та постачальниками палива у загальної інформації про кінцевих споживачів енергії. Тобто мова якраз йде про єдину базу споживачів газу. Тому я звертаюся до Гройсману зробити такий законопроєкт урядовим, тобто надати йому більше ваги. Все-таки ініціатива одного чи кількох депутатів – це одна справа. Урядовий законопроєкт або навіть президентський законопроєкт – це зовсім інший статус законопроєкту. Відповідно, позаяк це настільки важливо. Я ще зауважу, що в угоді про асоціацію, в завданнях угоди про асоціацію, це завдання потрібно прийняти до жовтня 2019 року. Тобто залишилось не так багато часу, щоб подолати, зокрема, лобі Фірташа, і зрештою це якраз повноваження нинішнього парламенту. Тому я ще раз звертаюся до Гройсмана виступити з урядовим законопроєктом про створення єдиної бази споживачів газу. Також я нещодавно виявила, що газорозподільна система в нас була передана в користування Фірташем безоплатно. Цей факт, в принципі, відомий давно, я про це борюся, щоб нарешті Фірташ почав платити за користування газорозподільної системи. Але я вияснила те, що не було наплатено податків цієї передачі. Будь-яке отримання безоплатного майна – це дохід, з якого треба платити податки. Однак у 2012 році посередницькі підприємства Фірташа, облгази уникнули цього податку, тому що були прийняті відповідні зміни до податкового кодексу, які звільнили їх з плати від податків. Тобто вони отримали подвійно. З одного боку, вони отримали безоплатне майно від держави, з іншої отримали скасування сплати податків за отримання цього майна. Але це було в 2012 році за часів режиму Януковича. Що ми маємо зараз? Зараз ми, на жаль, маємо те, що Фірташ продовжує безоплатно експлуатувати це майно, з чим я знов-таки довго борюся і поки що безрезультатно. Але окрім безоплатної експлуатації майна, він також не платить податок з доходів, які отримує
відмовами від безоплатної експлуатації майна. Відповідно, я звертаюся до податкових органів, звертаюся до ДФС нарахувати їм несплачений податок за всі ці роки. Тим паче, що уникнення оподаткування в податковому кодексі було відмінено в 2015 році. Тому я прошу нарахувати податки, я прошу нарахувати штрафні санкції. І зараз я таке звернення зробила до ДФС. Наразі чекаю на результати і чекаю з надходження нарешті державного бюджету з експлуатації посередницькими структурами Фірташа, облгазами, газорозподільних систем держави.